Комітетники російські із ФСБ в окупованому Криму влаштували нову хвилю перевірок. Цього разу їхнє поле зору потрапили митці та журналісти. Керівникам арт-центру «Карман» ФСБшники закидають причетність до справи Олега Сенцова, українського режисера, якого Росія звинувачує в створенні терористичної організації, якого наразі утримують у московському слідчому ізоляторі. Режисера арт-центру Галину Джикаєву спецслужби викликали на допит, де заявили, вона проходить у справі Сенцова як організатор медичних курсів, що своєю чергою проходили на базі центру навесні. Нібито саме на тих курсах навчали терористичній діяльності. Тим часом ФСБ шукає екстремістів і в кримсько-татарській газеті «Аудет», на яку написав донос не інакше як свій зрадник. Кримський татарин відомий своєю дружбою з самопроголошеними очільниками півострова. У нас на базі проводились медицинські курси. Значить, по логіці ФСБ, ми готувалися к масовим безпорядкам, масовим жертвам і являємося частю терористичної організації. Поводом послужило донос, в якому наша газета «Авдет» обвиняється в радикалізмі і екстремізмі, в якому особий акцент делається на отношення нашей газеты, политика нашей редакции к тем событиям, которые происходят в Крыму.